Україна може відмовитися від долара та прив'язати гривню до євро. Про це заявили у Нацбанку. Що про це думають дніпряни? Ні, все одно. А це вплине? Як гривнами. Я гривнами пользуюсь. А ви зберегли? Ні, взагалі ніяк не вплине. Мені однаково. Краще, якщо є і долари, і гривні, і долари, і євро. Мені так це краще. Краще? А чому? Да. Тому що я часто їжджу до Європи, то мені краще євро. Євро у нас ходить у Європі, наскільки я знаю. Там долар теж треба міняти, як і в нас в Україні. Саме через те, що Україна більше контактує з Європою, кількість валютних угод у євро зростає, наголошують економічні експерти. Теж кажуть, такий перехід нам необхідний. Всі європейські країни мають перейти до євро, але ж дата конкретна, коли це відбудеться, вона ніде не зафіксована, ніде не встановлена. Не встановлена чітких часових вимог. Економіст запевняє, бігти міняти долари не треба. Зміна валюти для європейських країн – це нормальне явище. Також фахівець розповів про можливі зміни. Який економічний сенс, що саме зміниться? Я хочу сказати, що у цьому випадку зміниться прив'язка нашої валюти та вимірювання нашої валюти у одиницях, що залежать від цінностей, у більшому відсотку, у більшому ступеню, та навпаки ми відійдемо від валюти, обчислення чи вимірювання нас у валюти, що прив'язана до кредитів, міжнародних розрахунків, таке інше. Економічний експерт підкреслює, для кожного з нас зміни будуть непомітними. Проте для наших партнерів, з якими Україна укладає угоди, так буде зручніше. Данил Приходько, Юрій Смірнов, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».